Для того, щоб стати справжнім студентом, недостатньо просто здати документи, пройти конкурсний відбір. Справжній студент – це той, хто з гідністю і честю пройшов усі випробування при посвяченні. В Слов'янському хіміко-механічному технікумі мають свою традицію, за якою свій студентський квиток першокурсники отримують урочисто. Кожен рік стараємося внести щось необичне, щоб діти запам'ятали. Запоминають. Причому ця традиція вже як для першого курсу, вони прийшли і тільки вливаються. Так, це традиція для випускників. Вони повинні передати ключ знань, посвятити студентам. Наступний крок у доросле життя першокурсники вже зробили. Тепер з прихованою гордістю і блиском в очах вони тримають в руках свій перший та довгоочікуваний студентський квиток. Вже повноцінний студент, він дуже-дуже класний. Це якась определена ступенька в дорослу життя. Хочу вчитися добре. Ну, надіюсь, на сесію щось дам. Право вручити першокурсникам студентський квиток надали громадські ініціативи «Наш регіон». На їх думку, молодь вимагає особливої уваги, адже це майбутні фахівці, яких потребує країна. Найзвичайніша тяга в житті – це тяга до знання. Тому беріть ці знання, тягніться до них, створюйте ваші спеціальності, як ніякі інші потрібні в країні. Ви будете создавати фармацевтику будущего, экологию будущего. Вы будете люди будущего. У технікумі сьогодні навчається більше 500 студентів денного відділення, з них 150 першокурсників. В этом году впервые в нашем технікумі було набрано 3 групи фармацевтів і 4 групи бюджетних мест. Это всего 7 груп.